Від Руської Мокрої до Кулучави всього 18 кілометрів новою лісовою дорогою, яку відкрили 3 роки тому, наречені зі своїм почтом подолали цей шлях за 2 години. Дорогу їх зупиняли на перевалі люди в костюмах радянських військових та вояків УПА. Перед воротами Кулучавського старого села їх чекала одна з останніх перешкод. Вася, дивіться, бо це грубе піння. Родаку, родаку. Родина файна. Ай, бо чекай, Вася, звідуй. Брови! Я беру, ти маєш гроші. Брови! В цей час у давній хаті вже чекала наречена, за неї, як вимагає традиція, влаштували торги. Може, ми вам дати 3 міха мілою тертого, аж берете. Ну, і мілай добрий, бо зиму треба бути. Най було. У Кулачаві знаєте, що ся родить? Каміння та діти добре. Ну, значить, у вас порядні люди, кої пані у вас, каміння та діти родять. Найся родять здорові та щасливі. Ну, та ви каєте за молодого прийшли. Одно, що не витрималося, що раніше ще ту родину було таке змагання, хто кого перетручає. От стають зі сторони гості, родина молодої і молодого. Хто кого силою візьме. Ото була дуже давня така традиція. Але діло в тому, що зараз у нас повелося так, що традиційно то йде днем. А ця вся традиція була десь після опівночі. І от наречена викуплена, молодята разом і прямують до сцени. Там їх вітають гості, серед яких і голова обласної адміністрації Геннадій Москаль. Якщо це робиться по народним звичаям і традиціям, подивіться, які красиві сім'ї створюються. Поаплодуємо їм! Наречені розповідають, одружуватися на фестивалі не планували, так просто збіглося. Сталося саме собою, так. Познайомилися і дійшли до першого висновку. На вулиці побачилися. Як познайомилися? Случайно, чесно, случайно. Так, зустрілись. А де? Я її побачив. На вулиці так проходили. Звичайно, її побачив, бачу моя і все. Знайти пару, яка об'єднує Міжгірський і Тячівський райони, вдається вже втретє поспіль. Сім'ї, які одружувалися на 2 попередніх фестивалях цього року, теж стали гостями закарпатської свадьби. Молоді завжди в нас реальні. Завжди реальні молоді. Підшукуємо молодих на протязі року, знаєш, може спеціально, хтось каже, може спеціально. Ні. Все, молоді знайомляться самі, знаходять один одного. Кулучава – файне село, а Німецька Мокра – рядом. Значить, десь наші юнаки ходять туди до дівчат, а дівчата задивляються на кулучавців. Після урочистих вітань молодята та почесні гості продовжили святкувати в старовинній корчмі. Для інших відвідувачів до вечора на фестивальній сцені тривав концерт фольклорних колективів.